Торгова марка «Миколаївські ковбаси», як безпосередньо і сам цех, були засновані з метою більш глибокої переробки власної сировини. Використовуючи для відгодівлі тварин певну дробину, яка утворилася після виготовлення пива, ми маємо закрити цикл з переробки власної сировини. Вирощуючи свиней, ми переробляємо їх на ковбасні вироби, а також закуски до пива. І, в принципі, наше підприємство було створено з метою більш глибинної переробки власної сировини і, звичайно, для створення робочих місць для нашої громади. Безпосередня ідея Трояна Степана Матвійовича полягала у створенні підприємства, яке б забезпечувало навколишню громаду якісною своєю продукцією.